фактично вони стали зараз на даний момент кріпосними. Маю я дитину, каліку, дитина інвалід 14 років, я не можу забрати останні гроші і йти в суд. Такі герої всі там, а я один на полі, як ходжу сюди. Кого я маю боятися? Я на своїй землі, розумієте? Нехай вони бояться. За це його запакували в тюрму. У нас запитання, хто наступний? Проблема в тім, що люди, які отримали землю, потрапили в таке собі кріпосне право. Питання земельних відносин, точніше порушень у цій сфері, стали надзвичайно актуальними для Миколаївщини. Настільки актуальними, що на засіданні робочої групи з цих питань пресу вирішили не пускати. Мовляв, хто вас запрошував, чому не узгодили свою присутність заздалегідь, це робоча нарада. Конкретніше йшлося про численні скарги мешканців Врадіївського району щодо незаконних дій керівника сільськогосподарського підприємства «Каро» Юрія Ханагяна. Фальсифікацію договорів на оренду земельних паїв, примушування пайщиків до подовження існуючих договорів та невиконання судових рішень про розірвання незаконно укладених угод. Нам невідомо, хто саме вирішив, що журналісти з відеокамерою будуть зайвими на цій нараді, а не пустив нас особисто. Начальник відділу роботи з армії громадян Продан Вадим Іванович. Вадим Іванович, що значить робоча нарада? Це закритий захід? Буде повідомлена інформація. Яким нормативним актом встановлено його статус? Сьогодні. Я вам спущуся, розкажу після наради. Ну, навіщо нам після наради? Нам там треба бути. Ми вам скажемо всю інформацію. Думаю. Як по всьому? То, якому потрібно необхідно буде. А звідки ви знаєте, яка нам необхідна інформація? Ну, оскільки ми не мали наміру захоплювати фізично стратегічний об'єкт під назвою «Двері до малої зали засідань Миколаївської облдержадміністрації», довелося дочекатись завершення наради і пропустити дуже емоційну розмову. Сьогодні звучали слова про те, що перекрити залізну дорогу, а які, ну, попередити, понятно, а витрати відшкодовував, щоб ПП ВКП «Каро». Оце мільйонні витрати будуть, звичайно. Ну, таке. І тоді, щоб їхали вже до нас, бо ми вже втомились їздити по всіх інстанціях. Нічого конкретного нам не сказали. Сказали чекати до 20 числа. Будуть відповідь. Сьогодні на нараді виникли випадки, коли є рішення суду, але особа не зверталась до Державної виконавчої служби. Тобто є такі питання, коли особа має на руках рішення суду, а до ДВС не звернулась. Потрібно звернути для того, щоб було порушено відкрите виконавче провадження і щоб відповідні органи, які забезпечують виконання рішення суду, дійсно виконували свої повноваження. Тому що мати просто рішення суду і без звернення до ДВС, тобто воно не буде виконуватися. Процедурна, здавалося б, дрібничка, але вона здатна звести на нівець роки судової тяганини, а кілограми офіційних документів перетворити на макулатуру. Йдеться про те, що після винесення судом рішення про розірвання угоди з орендарем і повернення паю, власник має подати відповідну заяву до Державної виконавчої служби щодо відповідних змін в держреєстрі та забезпечення йому безперешкодного доступу до власної ділянки. Якщо людина з такою заявою до виконавчої служби не звернулась, кажуть фахівці, рішення і не виконується. Але чому, вибачаєте, власник паю, котрий договір з орендарем не підписував, або коли термін договору сплив, не може зайти на свою земельну ділянку? При цьому орендар, незважаючи на судове рішення, не на його користь, і навіть керуючись підробленою угодою, апріорі має більше прав, ніж власник. Можливо, тому, що орендар, як той, хто збирає вершки з цих полів, має достатній ресурс для придбання собі особливого статусу. Чистими з гектара соняшниками десь доходи виходить 10-15 тисяч гривень. А платиться податків, вибачте, навантаження податкове на... Донедавна він за пасовища, там, де садив соняшники, платив 3,92. І це є зафіксовано в суді, тому що можна було тільки через суд, коли він подав, я це затребував документи і відписку давала налогову. Щоправда, навіть в органах влади районного рівня не всі піддаються такому маніпулюванню. В кожному районі є свої, як то говориться, негаразди. В моєму районі, який мені довірив президент, основна, як то говориться, проблема – це все-таки відносини керівництва ВПКП «Каро» Ханагяна Юрія Карап'єтовича з тими людьми, які є землевласниками і не зможуть тої чи іної причини вийти з кріпосного права, я б навіть так назвав би цю проблему.
Намагання чиновників обласної державної адміністрації втаємничити розмову про ці проблеми виглядає ще більш дивно, враховуючи, що на дії керівника КАРО люди скаржаться дуже давно. І обласні керівники кивають головою, обіцяють допомогти, розібратися, вирішити. Ось діючий голова облдержадміністрації Олексій Савченко 23 березня 2017 року. В лютому 2016-го про поневіряння селян дізнався Вадим Меріков. А це в березні 2014-го нещодавно призначений головою облдержадміністрації Микола Романчук. Злочинну владу повалили, владні рекогносцировки відбуваються регулярно. А віз, самі бачите, де. Можливо, для декого, в даному разі орендаря-рейдера, і час плине інакше, якщо закон над ним влади немає. Бо ж бідкаються люди і по 6 років, і довше. На території села Новомиколаївка, де проживає родина Бушко-Переплиця, агрофірма «Каро» під керівництвом Юрія Ханегена прийшла у 2000 році. Я кажу, ну то оформляємо, а там буде видно. У 2001-му родина Бушко-Переплиця вперше уклала з ВКП «Каро» договір оренди на 5 років. Коли сплив термін оренди, за обопільною згодою сторін продовжили договір ще на півдесятка років. У 2010-му в село прийшов новий орендар, який запропонував кращі умови. Селяни подумали, чому ні? Термін оренди сплив, тому можна укласти новий контракт з новоприбулим агропідприємством. Ми отримали по 300 кілограм пшениці і 400 ячменю, а ось предложив тонну того та тонну того. Звісно, що люди почали... Був уже вибір. У 2011-му родина укладає договір з новим орендарем. Та як і в інших випадках, на поле родини Бушко техніка оазису так і не зайшла. Вони не могли ні виорати, ні закультивувати, ні посадити. Техніка оазиса на наших земельних ділянках не була. А хто постійно нею користував? ВКП «Каро» Ханаген Юрій Карапетович. Сам місцевий аграрій, який уявив, мабуть, себе паном, ніяк не мотивує таку поведінку. Люди разом з іншими ошуканими почали подавати позови до суду. Та відчутних результатів це не принесло. Вже на протязі 6 років в мене Саша був груднічок, зараз він уже в другий клас перейшов. Ми судимось, апеляція, суд, апеляція, апеляція. Я не знаю, скільки раз можна апеляцію подавати. Доходили вже до Верховного суду України, вони кидають назад на першу інстанцію, і це вже 5 кругів ми так пройшли. Крім довготривалої тяганини та нервів, Ханаген і компанія регулярно шли людям, як їх називає пані Наталя, любовні послання. Згідно з першим повідомленням, договір між приватним підприємством ВКП «Каро» та селянами, укладений в березні 2006 року, був зареєстрований лише в червні 2014-го. Я розумію, що він дійсний з моменту регістрації. Ну де 8 років був? І як він 2014-му міг зареєструвати оренду землі? Ой, як воно називається, господи. Як він міг зареєструвати договір, якщо у нас був договір в цей час з оазисом? Як два договори може одновременно існувати? Друге любовне послання ще цікавіше повідомляє, що згідно з рішенням Вищого адміністративного суду, термін дії продовжується відповідно до термінів дії додаткової угоди, яку люди і в очі не бачили. Ви, напевно, знаєте, що по договору оренди землі, примірник якого ви маєте, ми його взагалі не маємо, існує додаткова угода, якою продовжено термін дії договору до закінчення сільськогосподарського 2021 року. І як вишенька на торті, в кінці приголомшуючого листа приписка, що родина, як і інші орендодавці, можуть забрати свою орендну плату за 2016 рік, коли їм буде зручно. Орендну плату ми не получаємо з 2014 року, 2 роки він мені простив. І правда, а нащо людям в селі, де чи не єдиний дохід – це здача в оренду землі, їх орендна плата. В них же родин немає, дітей немає. Навіщо людям гроші? Родина вже боїться, що одного дня виявиться, що і земля, яку обробляє КАРО, виявиться не їх власністю. Я боюсь, що просто мама, не дай Бог, помре, а окажеться, що вона завіщання на нього зробила. Бо в неї дітей нема, в неї 5, вона на нього завіщання зробить. Він же ж вміє лівою ногою в підвалі писати договора. Я кажу, я писати не буду, я в тебе не можу бути. Я по цій землі своїй ходила і все чисто робила, і все. А тепер на що це таке робити?
Коли ми виїжджаємо на поля засвідчити захват землі, нас просто б'ють. Такий випадок був 28 квітня, коли ми виїхали на поле Бунієвської Світлани Михайлівни. Там були знищені межові знаки. Фірма охорони КАРО підставила свою машину під трактор Бунієвської для того, щоб зупинити. Навмисно підставила. Плюс нас побили. Вони вже за гроші в обласному суді посадили депутата районної ради, бившого атовця, бійця 3-го полку спецназу Кіровограда. Все, він уже сидить. Це хто саме? Салтановський є такий. Місцева поліція, не обласна поліція, не місцева прокуратура, не обласна прокуратура бездействує. Ніяких здвигів. Я дважди до предыдущого прокурора обращаюся, до настоящего прокурора. Одні відписки. Але не лише громадяни стикаються з настільки вільним трактуванням договірних відносин. Незахищені і органи місцевого самоврядування. Я звернувся до ЖКП, кажу, ви ж все-таки використовуєте договор, а договор у нас закінчився, ви повинні сплачувати оренду. Він мені сказав, я все сплачую, все, ти дивися, шукай все в податковій. Я звернувся в податкову, взяв виписку за 14 років, дійсно там не була сплачена оренда. Негарна ситуація може виникнути і тоді, коли намагаються оформити у власність територіальної громади земельні паї місцевих жителів, котрі раніше надавали свої ділянки фірмі КАРО, але померли і не мають спадкоємців. І судові рішення на користь громади нічого не змінюють. У нас навіть є і витяг ДЗК, і витяг, скажіть мені, з реєстру нерухомого майна, що саме територіальна громада є власником цих земельних ділянок. Ну, на превеликий жаль, схема повторилася, сільська рада не змогла, так як сільська рада представляє інтереси територіальної громади, сільська рада не змогла забрати земельну ділянку. І незважаючи, що ми двічі виносили межові знаки були знищені, скажіть, межа нашого земельної частки паю була переоряна. І орендну плату за ці ділянки вже другий рік ніхто не отримує. Воно й зрозуміло, власники померли. А витрати на забезпечення власної недоторканості піратського підприємства, напевно, успішно покриваються прибутками від користування землею, за яку не треба платити ні податків, ні орендної плати. Одна з жертв свавілля та впровадження кріпосного права на території Врадівщини – Валентина Іванівна Крачкова. На зорі сходження ВКП КАРО батьки пані Валентини оформили договір оренди з агропідприємством. Незабаром помирає батько, і пані Валентина отримує в спадщину його паї. Строк оренди сплив у 2006 році. І коли в 2011-му на територію Врадівщини заходить нова агрофірма, люди із спокійною совістю оформлюють договори із нею. Бо так як вони нашою землею не пользувались, вони сказали, ми від вас відказуємо, тому що ми вашою землею не пользуємося. Причина в тому, що Юрій Карапетович він не дозволяв, щоб вони заходили на нашу землю. І за всі ці роки агрофірма КАРО не заплатила Валентині Іванівні жодної копійки орендної плати. А навіщо? Земля ж оформлена на іншу фірму, тож можна задарма працювати на чужій землі та добра наживати, не піклуючись, що там і як. Єдине, що запропонував Юрій Карапетович людям. Якщо ви підпишете договір і ще укладете зі мною договір на 13 чи на 15, тоді я вам буду щось давати. Звісно, терпіти такий безпреділ родина Крачкових не збиралася, подали до суду. За 6 років судових тяжб Валентина Іванівна неодноразово вигравала справи. Та пан Ханеген кожного разу подає на апеляції. В прокуратурі Врадіївщини Валентині Іванівні та її старенькій матусі довелося списати кілька сторінок своїми підписами, аби довести, що ті, що на липових договорах між ними та КАРО – підробка. За 6 років судів багато чого змінилося. У 2014-му померла матуся Валентини Іванівни. Її паї жінка вже переоформила на себе. Та як і 6 років тому, фірма КАРО продовжує обробляти 11,5 гектарів земель жінки, не надто піклуючись, в кого в оренді паї зараз і які постанови приймає суд. От в нього такий принцип, хто до нього зайшов, от яку він землю почав брати, він її не повертає. Хто з людей хоче забрати, він цей охрану сюди пересилає з автоматами, з оружієм, цей б'є, забирає, каже, все одно ви що хочете, делайте, все одно я сіяти буду, я вам її не дам. Ми з депутатом обласної ради Тетяною Поліщук та кількома пайщиками йдемо до контори ВКП КАРО, щоб перевірити, чи видадуть людям орендну плату. На зв'язку Юрій Ханаген.
Ми зараз знаходимося у вашій конторі з людьми, які хочуть отримати гроші за використання їхньої землі. І вони говорять, що при отриманні коштів їх заставляють підписати договір на подальше використання землі, а вони з цим не згодні. Депутати обласного совету, так. Ви мені розказуєш, і якось заставляє. Прямо на самом деле. Ви то видели, що заставляли? Оце ж я прийшла подивитися. Зафіксувати весь процес нам, на жаль, не вдалося. Ви це що, хочете все знімати? Якщо я не согласна, щоб мене. Я лично не хочу, щоб мене знімали. Але після понад години спілкування з працівниками фірми Каро, з її керівником, пайщиця пішла ні з чим. В такому випадку, коли треба віддавати свої гроші, представники рейдера завжди знайдуть причину не платити. Родина Бойко веде боротьбу з агрофірмою «Каро» в судах останні 3 роки. Ще на початку 2000-х бабуся жінки, чорноуцька Ганна Михайлівна, уклала договір оренди з ВКП «Каро» на 6 років. Після завершення оренди родичі переоформили бабусину спадщину 5 гектарів та підписали новий договір з іншою агрофірмою «Оазис». Та це підприємливих співробітників і пана Ханагена не надто турбувало. Техніка «Каро» приспокійно продовжувала працювати на землі родини Бойків. З 2011-го «Оазис», маючи законний договір оренди з родиною Бойків, так і не зміг зайти на поле. Он скільки років пользується нашою землею, він нам орендну плату не платить. Нам оренду плату давав цей чоловік, що ми заключили з ним договір з фірми «Оазіс». Він нам платив оренду плату, хоч він не користувався нашою землею. Ну так, думали дати цьому ВПП «Каро», щоб убрав вже урожай, щоб ми могли на осінь зайти в поле обробляти. Ну зайти ми так і не змогли, тому що від нього убрав, а ночі заїхав, п'ять виорав, і ми п'ять залишилися голодні. Найголовніше в усій цій історії те, що бабуся пані Мар'яни, чорноуцька Ганна Михайлівна, колишня власниця землі, за угодою з якою, як стверджує Ханаян, він і заходить на бойчине поле, померла ще в 2009 році. Я не можу доказати, що бабка не ставала з того світа в 11-му, 14-му году і не заключала з ним договор. Це я дійшла до вищого суду це доказувати, що бабка не ставала з того світа. Люди вже не знають, куди звертатися і як нарешті вийти з цього кріпацтва, адже жодне з судових рішень не виконано. Нам тільки змигають і посилають той до того, пишіть заяву, подавайте опять на новий суд. На який ще новий суд можна подавати? Це ми вже не розуміємо, на який суд ще, який вищий, вже Божий суд. Чергову спробу домогтися справедливості ошукані пайщики разом з громадськими діячами зробили протягом останніх тижнів. Про порушення фірми «Каро» говорили з трибуни сесії обласної ради, про біду людей дізнався міністр юстиції України. І, зрештою, нещодавнім рішенням уряду в усіх областях України створюють оперативні антирейдерські штаби. Хоча, як ми вже пересвідчилися, правоохоронцям давно відомо про численні порушення у сфері земельних відносин на Врадіївщині. Більше 10 кримінальних справ порушено відносно ситуації, яка у Радіївському районі. Дані справи знаходяться на контролі у керівника Національної поліції України. І я думаю, що слідчі органи найближчим часом дадуть свою оцінку, що відбувається безпосередньо у Радіївці. Але про наслідки подібних справ у випадку з діями виробничого комерційного підприємства «Каро» ми вже знаємо. Результатів нема. Чи допоможе нова хвиля повернути людям право на власний розсуд розпоряджатися власною землею, дізнаємося зовсім скоро. Шановний пане генеральний прокурор України Юрію Віталійовичу, звертаємося до вас як до останньої інстанції за допомогою. Пройшли всі можливі суди, всі можливі юридичні інстанції для того, щоб повернути свою землю. Приїдьте, будь ласка, в Радіївку, допоможіть людям позбавитися кріпосного права. Люди не можуть отримати те, що їм належить. Один дзвонок Савченка і Ханаян всім отдасть землю. Ну, політичної волі немає.